Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Щойно Стефанчук з президії Верховної Ради сказав, що на Погоджувальній Раді було прийнято якусь заяву щодо засудження дій Європейської Солідарності з блокування трибуни, пише Софія Федина. Під цією заявою підписались усі фракції, крім Європейської Солідарності. Ми хотіли взяти текст цієї заяви, спікер відмовився його давати і показувати. Я вважаю, що така заява про засудження блокування трибуни щодо важливих питань виживання держави це є поховання парламентаризму, яким займаються усі фракції, тільки Європейській Солідарності потрібен цей парламент, щоб захищати інтереси громадян. Ось відео в оригіналі. Щойно Стефанчук з президії заявив, що на Погоджувальній Раді сьогодні було прийнято якусь заяву щодо засудження дій Європейської Солідарності щодо блокування трибуни, щодо того, що це не парламентська діяльність, особливо у воєнний час. І головне, що під цією заявою підписалися усі фракції, усі, крім Європейської Солідарності. Тому, якщо ви сумніваєтеся, хто ще тут опозиція, то всі, хто претендує на опозицію, давно лежать під офісом президента. Ми хотіли взяти текст цієї заяви, папір, щоб зрештою вам показати. Стефанчук відмовився його і показувати, і давати голові фракції, співголові фракції Артуру Герасимову. Сказав, що він не збирається нічого давати, може пізніше він виставить цей текст чи надішле, і взагалі буде переглядати відносини. Я вважаю, що така заява про засудження блокування трибуни щодо важливих питань під час воєнного стану – це є поховання парламентаризму, яким займаються усі фракції. І тільки Європейській Солідарності чомусь потрібен цей парламент, щоб захищати інтереси громадян. Заради цього… За даними телеграм-каналів, Стефанчук під час штовханини і бійки впав з трибуни, його вивели. Володимир Ар'єв у той же час пише наступне. Влада затримала виділення коштів для зведення укріплень щонайменше на півроку. Лише у лютому почали щось давати, коли військові заявляли про необхідність ще влітку минулого року. Потім обладміністрації ловили на розподілі коштів для будівництва фортифікацій через підозрілі фірми-прокладки. Потім виявляли фіктивне будівництво. Що робить влада, вигляд, що нічого поганого не відбувається. Партія Зеленського ВР категорично відмовляється створювати тимчасову слідчу комісію, щоб з'ясувати, хто конкретно винен в затягуванні і в мародерстві. В Україні ловили купу московських попів-колаборантів, а в їхніх кублах – підривну літературу. Московські попи відмовлялися відспівувати загиблих українських солдат і здавали позиції ЗСУ ворогам. Вони завдають прямої шкоди безпеці України. Що робить влада? Затягує розгляд законопроєкту, який відкриє дорогу для заборони діяльності культів, керівні центри яких перебувають на території країни-агресора. Ми з колегами зараз жорстко вимагаємо від голови ВР принаймні поставити відповідні законопроєкти в порядок денний. Стефанчук впирається, наче відступати нікуди і позаду Москва. А тим часом у Верховній Раді відбуваються значно цікавіші події, ніж проштовхування податку на бездітність силами депутата від «Слуг народів». Фракція ЄС заблокувала трибуну Верховної Ради, вимагаючи створити тимчасову слідчу комісію для перевірки витрат коштів і перебігу будівництва фортифікацій на Харківщині. Створити комісію для контролю постачання дронів у ЗСУ. Включити до порядку денного закон про заборону Московської церкви в Україні. Стефанчук закрив засідання. У залі є підтримка не тільки зі сторони опозиції, але й від частини провладної фракції. Але достеменно зрозуміти, що там і як зараз неможливо. Трансляції засідань з Ради у нас нема. Є лише стріми окремих депутатів. Зіновій Гузар пише наступне. Стефанчук поклав під сукно законопроєкт про заборону УПЦМП. Наприкінці 2022 року Європейська Солідарність вимагала ухвалити закон про заборону УПЦМП. У січні 2023 року уряд зареєстрував у ВР законопроєкт про заборону релігійних організацій, пов'язаних із країною-агресором. У першому читанні законопроєкт схвалено в жовтні 2023 року. Згідно регламенту, на внесення правок відводиться лише 2 тижні, які розтягнулися на довгі 6 місяців. Протягом місяця на сайті парламенту не оприлюднюють до другого читання текст урядового законопроєкту про заборону УПЦМП. Володимир В'ятрович наголосив, що звернення до апарату має містити вимогу внести цей проєкт у порядок денний найближчої сесії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!